Щороку християни східного обряду шанують пам'ять святого апостола Андрія Первозванного. Відзначають його 13 грудня і називають Андріїв день або ж Андрія. У християнстві апостол Андрій – один із 12 апостолів Ісуса Христа та перший єпископ візантійський, якого згадують у Новому Завіті. Це був один з перших учнів Ісуса Христа, який був до того рибалкою. В свій час він почув голос Іоанна Хрестителя, да, він був навіть його учником, але коли він почув, що Іоанн Хреститель сказав про Ісуса, це агнець Божий, який бере на себе гріхи світу, він пішов за Христом. Андрій Первозванний вирішив присвятити своє життя служінню Богові і став послідовником Ісуса. Він був першим, хто приєднався до Господа в ролі учня та все життя ніс Боже Слово у народ. Після того, як Христос воскрес і вознісся, він далі продовжив свою місійну діяльність. Так? Він поніс Христа далеко за межі Єрусалиму і Ізраїлю. Андрія Первозванного також вважають покровителем Києва та захисником України. Деякі літописи свідчать, що Андрій Первозванний, проповідуючи на берегах Чорного моря, пішов по Дніпро і благословив береги цієї ріки, де згодом постав і Київ. Тому наші народи в Україні, український народ вважає теж його як заступником, патроном, і молиться до нього. Зустріти це свято потрібно у храмі з молитвою на вустах та у серці. Ми величаємо ученика Христового апостола Андрія, який відкликнувся на поклик Ісуса, залишивши все. І в цьому є приклад для нас в теперішній нелегкий час продовжувати йти за Христом. Адже Андрій не тільки не побоявся різних труднощів і небезпек, він загинув мученичою смертю за Христа приблизно в 70-му році. В цей день особливих таких обмежень нема, так? Церква просить всіх прийти до храму, помолитися. Святий Андрій слідував за Спасителем, бачив його і чудеса, і страждання, і смерть, і диво воскресіння, і саме вознесіння на небеса. Ісус наділив Первозванного даром зцілювати людей від тяжких хвороб. Тому у цей день віряни приходять до церкви, ставлять свічки за здоров'я і моляться святому про зцілення хвороб. Просимо його помочі в служінні Христу, щоб відкликуватися на заклик Христа, вірити в Христа, йти за ним, не піддаватися злу. Також у цей день є нагода привітати всіх Андріїв з іменинами, побажати здоров'я та благополуччя.